2654 особи. Работали пункти щеплення в місті Полтаві, місті Кременчук, місті Горішні Плавни, Лубни та Миргород. Результати наступні. В Полтаві щепили 859 осіб, в Кременчуці 1157 осіб. Це більш кращий результат, ніж минулого тижня. В Горішніх Плавнях 367, в Лубнах 126, в Миргороді 145. Лубни і Миргород все-таки залишаються на тому рівні, на невисокому, скажімо так, що до щеплення прошу вас звернути на це увагу, тому що щеплення – це єдиний шлях в боротьбі з пандемією. Загалом у нас першу дозу щеплено 75 тисяч осіб, другої – 14 400 жителів області. Тобто у нас вже вони завершили, скажімо так, вакцинування і можуть отримати у своїх лікарів сімейних сертифікати щеплення міжнародні. Но хочу зауважити на наступному, що незважаючи на те, що ми знаходимося в зеленій зоні, я сьогодні особисто бачив, що переповнені маршрутки в місті Полтаві. Прошу керівництво звернути на це увагу, тому що і без масочного режиму їздять, і битком набиті ці маршрутки. Прошу вас звернути увагу на це питання. Також ви знаєте, що обласна влада і голова обласної державної адміністрації продовжують докладати максимум зусиль, щоб підтримати промисловість Полтави.